Мої вітання. Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії для вас працює Надія Панасюк. На Волині затримали торговця зброєю, розповіла Суспільному речниця обласної прокуратури області Наталія Мурахевич. У листопаді цього року викрили мешканця Іваничівського району у незаконному зберіганні зброї та боєприпасів. За вчинення такого злочину передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Громадянина затримано під час чергового збуту під контролем правоохоронців пістолета типу револьвер та набоїв до нього, а також до автомата Калашникова. Зараз слідчим органом безпеки за погодженням з прокурором повідомлено йому про підозру вчинення цього злочину. І суд обрав громадянину запобіжний захід, цілодобовий домашній арешт. Триває розслідування, у ході якого вживаються заходи для того, щоб встановити канали надходження зброї в область. Учора підприємці центрального ринку збирали підписи під зверненням до чиновників Луцької міської ради. Як розповів Суспільному підприємець Юрій Здіховський, в документі працівники ринку просять владців не переносити торгівлю фактично з центру міста на околицю. Зі слів підприємця, запропонована міською радою ділянка має погане транспортне сполучення з іншими частинами міста та неналежну інфраструктуру. Про що домовились, розповість Вадим Панафідін. На центральному ринку Юрій Здіховський працює 8 років. Платить 117 гривень за оренду квадратного метра своєї ядки. Для мого бізнесу це буде кінець, тобто вже можна ставити хрест відразу, тому що туди якби люди за таким товаром однозначно не підуть. Люди приходять на центральний ринок за продуктами і паралельно купують щось супутні товари. Інший підприємець Петро Козіна каже, переїздити на нове місце не планує. Згідно його розрахунків, це буде неприбутково. Ми пропонуємо зробити реконструкцію. Ми навіть, як підприємці, готові кожен вкласти свої кошти і спільно сісти за стіл переговорів. Практично одноголосно було прийнято рішення міською радою про непродовження договору оренди облспоживспілці. Є намір про звільнення всієї території, тобто і праву, і ліву частину, з метою благоустрою тої території. Костянтин Петручук розповів, напередодні прийняли рішення створити реєстр осіб, які підпишуть зобов'язання щодо добровільного переїзду на нове місце. Його формуватимуть до кінця тижня. Зобов'язання про добровільний переїзд передбачає демонтаж контейнерів до 15 грудня. Ці торговельні місця знаходяться на нашому майні, створені Волинською облспоживспілкою. Відповідно, підприємців виселити до того часу, поки підприємці мають договори з облспоживспілкою, їх виселити неможливо. Коментуючи ситуацію з орендою ринку, заступник Луцького міського голови Костянтин Петручук сказав, що підприємців просять звільнити територію, яку давали під оренду облспоживспілці. Він каже, до їхнього майна не мають стосунку. Це новий ринок, створений у 2009 році. Сюди пропонують переїжджати підприємцям. У новому місці підприємцям пропонують пільгові умови оренди. 3 місяці вони будуть працювати безкоштовно, взагалі не будуть нічого платити. Слідчих 3 місяці будуть працювати 40% від кінцевої, а кінцева плата має бути 90 гривень на метр квадратний. Якщо на центральному там зараз 115, то тут буде 90. Потім 3 місяці 70% і слідчі 3 місяці 85% від 90 гривень. Ці пільгові умови передбачені в меморандумі, який пропонує міська рада. Натомість підприємці збирають підписи і готують свій меморандум. Вадим Панафідін, Петро Подієвський, новини на Суспільному, Луцьк. Дитяча збірна, яка займається джиу-джитсу, увійшла у трійку кращих в Україні в цьому виді спорту. Про це кореспондентам Суспільного розповів молодший тренер Іван Сильман. Всеукраїнський чемпіонат відбувся у Хмельницькому. Участь у змаганнях взяло майже 400 спортсменів Західної України, Києва, Запоріжжя, Дніпра та Литви. Як розповів Іван Сильман, Волинь представили 25 спортсменів. За результатами проведених поєдинків – 10 золотих, 8 срібних та 6 бронзових медалей. Це поки що уся інформація, яку підготували для вас журналісти Бюро новин. Наступний випуск вже дивіться о 13:30, а далі до вашої уваги продовження ефіру «Ранок». До зустрічі!